Загальноосвітня школа номер 5 отримала 15 новеньких комп'ютерів ще 3 вересня. Відразу ж техніка була протестована спеціалістами. Комплекти отримали високу оцінку. І вчителям, і учням працювати виявилось дуже зручно. Можно было установить новые программы, которые соответствуют программам Министерства образования. Значит, оперативной памяти в компьютерах больше, так как раньше было 128 мегабайт оперативной памяти, то сейчас стало 2 гигабайта, что позволяет ускорить работу за компьютером. Очень большой плюс то, что мы сидим отдельно за компьютером сами. Раньше приходилось сидеть по парам, и поэтому учитель не всегда мог объективно оценить работу каждого учащегося. Теперь у нас у каждого свой компьютер, своя папка, мы делаем работу. И благодаря тому, что они новые, они быстрее, мы успеваем больше и более современные программы. Окрім комплектів, загальноосвітня школа номер 5 отримала ще й сучасні комп'ютерні столи. Такий подарунок зробив рідному навчальному закладу колишній випускник, нині начальник управління освіти у Донецькій області Юрій Соловйов. А за рахунок бюджетних коштів до комп'ютерного класу придбали і нові стільці. Таким чином, навчальна кімната отримала зовсім новий вигляд. А от із старих комп'ютерів до початку наступного навчального року тут мають намір обладнати ще один клас, оскільки із 2013-го інформатику вивчатимуть вже й другокласники. 15 новенькими комплектами не можуть натішитись і у загальноосвітній школі номер 12. Отримали їх у п'ятницю, а вже сьогодні тут займаються дітки. Ця школа однією із перших ще 10 років тому отримала комп'ютери, тож замінити їх вже було необхідно. В нашій школі були комп'ютери, їм вже більше 10 років. Ми одержували їх одним із перших, і тому у нас була нагальна потреба в одержанні нових комп'ютерів. Звичайно, що учні 9-11 класів будуть мати змогу працювати на сучасній техніці. Начальник Красноармійського міськвідділу освіти не без гордості каже, що із 16 загальноосвітніх закладів в 5 обновили комп'ютерні класи повністю, а ще в 3 – частково. Начато обновление компьютерных комплексов в общеобразовательной школе номер 2, 3 и 6. Таким образом, мы на 33% обновили компьютерную технику только в этом году. Я думаю, что при плане за 5 лет ее обновить мы постараемся, сделаем это гораздо раньше. До кінця року заклади освіти Донецької області мають отримати ще 800 комп'ютерів з Китайської Народної Республіки. Тож загалом до шкіл Донеччини їх надійде 2345.